Вітаю, друзі. Про комунікації ми сьогодні продовжимо говорити. Дуже важлива тема. Я з особливою любов'ю завжди ставлюсь до всіх комунікаторів і комунікацій, і комунікаційних технологій з однієї простої причини. З тої простої причини, що в суспільстві, де кожен один одного намагається обманути, обдурити, сказати неправду, де, в принципі, всі цинічно і нахабно брешуть, комунікацій, в принципі, і бути не може, тому що, коли я тільки чую слово комунікатор чи комунікації, у мене одразу образ цинічного і нахабного брехуна. От всі, хто позиціонує себе комунікаторами, пропагують там якісь комунікаційні технології, ще там щось, це для мене просто банальні і звичайні брехуни. Тому що головною метою спілкування – це є прояснення ситуації, це є чіткість позиції. Коли всім все зрозуміло, після спілкування наших комунікаторів складається враження, що тобі або плюнули в обличчя, або витерли ноги, тебе вважають за дебіла, за імбіцила, я не знаю, що там, за кого. І ти виходиш після цих сеансів комунікацій, з відчуттям огиди після цього всього. Тому я, в принципі, намагаюся досить рідко дивитися всі ці брифінги, прес-конференції тільки за виробничою необхідністю. Більше того, я вам хочу сказати, останнє велике інтерв'ю голови Національної служби здоров'я України, яке він дав, по-моєму, Інтерфаксу, Анна Левченко там його якось промотувала, якщо я не помиляюсь, нічого не плутаю. Я його навіть не читав. Не цікаво читати. Не цікаво читати, тому що тексту багато написано, часу витрачаєш дуже багато, ще більше. І намагаєшся зловити якусь ідею, щось там побачити. І нічого там не можеш знайти, а саму сіль, квінтесенцію цього інтерв'ю можна прочитати там в якихось витримках, які тривають там 10 секунд. Пологи будуть коштувати 8500 гривень, були 9, вже 8500. Ці інсульти 19500, інфаркти там, по-моєму, 15800 гривень. Щось таке. Так ось. Якраз оці два приклади – це оголошення прейскуранту, чи як їх там назвати, цін, які озвучені Національною службою здоров'я, і реформа вторинного рівня – це якраз гарний приклад повернутися до теми комунікацій і показати, що всі ці комунікації, вони нічого не пояснюють, нічого не дають ніякої інформації і дезорієнтують просто населення. Щоб ви розуміли, до мене звертаються всі мої знайомі, лікарі, пишуть там в приват, дзвонять і питають, а як це все розцінювати? Що значить пологи 8500 і що значить інсульти там 19500? Що це таке? Дуже нагадує старий анекдот, коли Василь Іванович забігає в рубку до Петьки і кричить: «Петька, імпульс». Петька не розгубився і сказав: «40». Василь Іванович питає: «Що 40?» І Петька питає: «А що імпульс?» Точно такі самі меседжі, повідомлення дають нам наші комунікатори в суспільство. Що таке 19500? Це багато чи це мало? Що таке 8500? Як це пояснює ситуацію? Чому ніхто з лікарів, мене більше всього дивує, добре, з цим все зрозуміло. Чому ніхто не запитає, а до цього скільки було? До цього скільки ви платили за інсульти і до цього скільки ви платили за пологи? На яких підставах ви виходите на публіку і говорите, що це пріоритети? Тобто раніше було, наприклад, 3 тисячі гривень за пологи, а стало 8500. Тоді ми розуміємо, що це пріоритет. А інсульт був там, наприклад, 4 тисячі, а став 19500. Тоді ми розуміємо, що це пріоритет. І ми можемо якось якимось чином спрогнозувати, що заробітна плата, вона якось відобразиться позитивно, вона підвищиться. А пацієнти отримають
насправді повне покриття і співоплата їх буде наближатися там до 3% участь в цьому всьому процесі, не більше. Бахіли купити, можливо, ножиці, пластир, все. На цьому все закінчиться. Тобто ніхто нічого не розуміє. Просто цифра оголошується 19500, оголошується цифра там 8500, і все, і всі замовкають, всі роблять такі очі і не можуть зрозуміти, а про що взагалі мова, і як, як на це все реагувати. І Національна служба здоров'я роблять вигляд, що вони вийшли і прокомунікували. Насправді не вийшли і надурили, тому що інсульти до цього обходилися значно більше. І саме цікаво, що в червні місяці зі мною зустрічалися лікарі, які були там в Одесі на регіональному там зльоті чи з'їзді адміністраторів від охорони здоров'я, і за інсульти планувалося платити 30 тисяч гривень. І вони мене тоді питали, 30 тисяч – це багато чи це мало? Потім стало 20, а потім стало вже 19500. Приблизно така сама ситуація з інфарктами і з пологами. Чомусь постійно ця цифра, вона зменшується. І от зараз ми вийшли на таку річ. Так от, що я хочу сказати, що в солідарній системі і інфаркти, і інсульти обходилися дорожче. За них платили більше, ніж 15800 і більше, ніж 19500. Це ви повинні розуміти. Різниця тільки в пологах, за них приблизно платять більше 6 тисяч до 7 тисяч гривень. І ось зараз 8500. Все це забезпечувало заробітну плату лікарю порядка 5 тисяч гривень. 6-7 тисяч гривень за пологи, це було 5 тисяч гривень. Можете зробити пропорцію і побачити, на яку зарплату ви вийдете при сумі 8500. Все. Оце вся комунікація від Національної служби здоров'я. Тепер перейдемо до реформи вторинного рівня. Виявляється, оцей Михайло Загрійчук, він не радник, він цілий заступник міністра. І він виходить на телебачення і говорить наступну річ. Тобто він вже починає комунікувати з нами і розказує, що задачею реформи вторинного рівня, більше він нічого не говорить, виходить, що це і є задача. Це скорочення неефективних лікарень. Тобто людина використовує абсолютно економічний термін для того, щоб пояснити і прокомунікувати. Що значить неефективний? Давайте станемо на точку зору пацієнта. Лікар приймає за зміну 8 пацієнтів. Так, з точки зору держави, яка платить йому ставку, це недостатнє навантаження, 8 пацієнтів. Але з точки зору кожного з цих 8 пацієнтів, це ефективно і добре, тому що більше часу лікар приділяє на пацієнта. В принципі, нормальний прийом, особливо первинний прийом по спеціалізованій допомозі, це 40-50 хвилин на одну людину, щоб з нею розібратися, зрозуміти, що далі і так далі, і тому подібне. Тобто для пацієнта це дуже ефективно, для держави це неефективно. Якщо ви відображаєте інтереси пацієнта, то чому ви виходите з такими меседжами і який сенс у цих всіх ваших комунікацій? Як би мала би виглядати комунікація на вторинному рівні? Треба просто вийти до людей на телебаченні і сказати, значить, ми приступаємо до реформи вторинного рівня. Лікарям ми хочемо підняти зарплату мінімум в 4 рази. А пацієнтам ми хочемо теж догодити, ми хочемо зменшити їх співучасть до 5% по пріоритетних напрямках і до 20-30% по непріоритетних напрямках. Для цього ми робимо наступні речі. Ми піднімаємо загальний бюджет, збільшуємо загальний бюджет охорони здоров'я вдвічі. Ми вдвічі скорочуємо чисельність лікарів-спеціалістів, які недовантажені, які насправді не виконують покладені на них завдання, тому що вони не вміють, не знають, не хочуть, не можуть. Ми знаємо, де знаходяться ці лікарі, і ми в результаті наших дій випроводимо з охорони здоров'я саме неефективних і слабких лікарів.
і розказуєте, як ви це зробите, яким чином ви будете звільняти цих лікарів, а саме головне, ви починаєте із збільшення глобального бюджету охорони здоров'я, і тоді у вас все сходиться, тоді ви виходите на збільшення заробітної плати в 4 рази, тоді ви говорите, що у нас лікар буде отримувати не $150, а $600. Тоді всім все зрозуміло, оце є комунікація. Так потрібно комунікувати. Те, що робите ви просто дурите людям голову, дезорієнтуєте їх. Всіх тільки отакі от очі великі дивляться на вас. І, ну, я не знаю, просто це, окрім як брехнею, назвати не можна. Це не комунікація. Якщо ви збираєтесь так комунікувати, то краще не треба виходити на публіку і не потрібно нічого говорити. У мене все з цього питання.